50 хвилин витягували працівники ЖЕКу «Кицьку Мурку», яка просиділа 8 діб у водопровідній шахті по вулиці Миру, 3. Вона залізла туди з 71-ї квартири, що на 4-му поверсі, повідомила її власниця Олена Возна. За словами жінки, сусід, який проживає на 2-му поверсі у 63-й квартирі, сьогодні дозволив розбити стіну у своєму помешканні, щоб врятувати тварину. Жінка сказала, поки кота не врятуєш, додому не повертайся. Будемо сподіватися, що все буде добре. Бо якщо ми не потурбуємося про наших менших братів, то про них ніхто не потурбується. Працівники державного підприємства «Дружба Сервіс Житло 2» Ігор Михайлишин і Микола Курус розбили стіну, але кицьки в шахті не знайшли. Відкрили канал, шахту відкрили, подивись, працювали, кого кіт. Пішов до гори не вниз. Шахта була закрита, гарантійно. Я шахту відкрив, церкву пустили до сьогодні світиться. Пішов чистий воздух і пішов сюди. Так був би ще день чи два, все. Поки працівники ЖЕКу шукали кота на даху, тварина повернулася додому. Кицька сама вилізла з шахти і сховалася у кухні. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів, новини. Ходи сюди.